40 затриманих, 20 вилучених автомобілів, гроші та бурштин. Такі результати спецоперації проти нелегальних копачів бурштину на Волині. Напередодні у Маневицький район з'їхалися старателі із сусідніх областей копати чергове родовище. Проти нелегального бізнесу виставили 1000 силовиків. Копачів з лісу розігнали, а вони перекрили Варшавську трасу. Понад сотні авто з номерами сусідніх областей розташувалось у Маневицькому районі, де є бурштинові родовища. Місцеві видання пишуть, де перерозподіл сфер впливу в нелегальному бізнесі. Приїхали копачі Житомирщини, Рівненщини та Львівщини. Всього близько 5000 людей. Таку цифру першому навів депутат Луцької міськради Павло Данильчук. Близько 6 гектарів за ніч було розорито лісу в одному місці, можете виявити. Зараз більшість з них знаходиться в найближчих селах. Вони вимагають продовження можливості добування бурштину, практично на межі з сутичками, з правоохоронцями та з громадськістю це відбувається. На місці було затримано там до чоловік 30-40, не більше, в загальному, які там хтось не встиг піти. Щоб зупинити порушників, задіяли майже 1000 міліціонерів, співробітників СБУ, нацгвардійців та спецпризначенців із сусідніх областей. Приїхав і керівник області Володимир Гунчик. Він запропонував копачам створити комунальне підприємство з видобутку бурштину. Але ті відмовились, мовляв, хочуть видобувати самостійно. На жаль, не вдалося знайти з ними порозуміння щодо спокійного і мирного врегулювання конфлікту. Затримано близько 40 людей, близько 20 автомобілів, навіть затримано людей, які мали величезні суми грошей для розрахунку зі старателями. В подальшому влада має намір, влада Волині, звертатися до київських владних кабінетів, аби максимально прискорити прийняття закону про бурштин. Правоохоронці вилучили видобутий бурштин та інвентар старателів і відкрили кримінальне провадження за незаконне використання надр. Із родовищ їх вигнали, про це Фейсбук написала журналістка Інна Білецька. Міліціонери стоять на блокпостах і не пускають копачів до поглядів. Юлія Михайлова, новини на Першому.